Повернутися за добу без зайвих довідок, заяв і довгих церемоній нині можна і в Полтаві. Два паспорти, кілька урочистих слів від працівників РАКСу і ви законні, чоловік і дружина. Спершу під вінець йде наречений. За ним наречена з батьком. Вадим та Елла познайомилися на весіллі у друзів. Через півроку зустрічан зрозуміли, що хочуть одружитися. Рішення поспішним не вважають. Якщо з першого погляду. Так, якщо така десь іскорка проскочила, то значить буде все нормально. Наречені дають обітницю вірності один одному. Завжди готовий бути поряд і пройти з тобою рука в руці. Це наше життя. А далі обмінюються обручками. Заяву на державну реєстрацію шлюбу скріплюють підписами. Дозвольте представити вам нову сім'ю Горобець. Вадим та Елла стали першою парою в області, яка в урочистій атмосфері провела шлюбну церемонію за добу. Свідоцтво про шлюб молодому подружжю вручає керівник області Валерій Головко. Такий символічний диплом першого в Полтавській області учасника цього проєкту. Візьміть, хай це буде вам символічний напевник. Молодят вітають рідні. Експрес-послугою задоволені і батьки подружжя. За словами пана Андрія, з підготовкою до весілля уникнули клопотів. Спрощує процедуру, не так, як нам було колись по 3-4 місяці ждати було. Ризиків від швидкого шлюбу мами молодят теж не бачать. Головне, кажуть, аби у стосунках були любов і повага. Щоб довіряли один одному, уміли пробачати. Все згладжується, все можна вирішити. Підводні камні є завжди і скрізь. Якщо вони є, то вони будуть, а якщо, ну, ми віримо в майбутнє. Якщо молодята вирішили одружитися, для цього спершу потрібно звернутися до організатора шлюбної церемонії. У Полтаві це міський будинок культури. Потім обрати час і місце проведення реєстрації шлюбу, укласти договір з організатором і прийти на весілля. Нагадаємо, Кабмін ухвалив пілотний проект влітку 2016 року. Тоді ж сервіс запрацював у Львові, Києві, Одесі, Сєвєродонецьку та Херсоні. Оформити шлюб за добу у Полтаві коштуватиме від 1200 гривень. Новий сервіс дає можливість громадянам зареєструвати шлюб швидко і зручно, без попередньої реєстрації, без звернень до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. При цьому, як я сказав, шлюб може бути зареєстрований в день звернення чи то в інший обраний заявниками час. Нині пілотний проект діє по всій Україні. Його учасниками є 35 населених пунктів. У майбутньому послуга експрес-одруження запрацює і в Кременчуці. Оля Боцула, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.